Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. Про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У Дніпрі військовому відмовили у безоплатному проїзді у маршрутці. Побратими вийшли на пікет. Або лопату до рук, або ж плати штраф. Як борються з негодою власники крамниць та кав'ярень? Шахраї в дії. У Кривому Розі правоохоронці зупинили діяльність незаконного нафтопереробного заводу та 5 АЗС. Роздуми, кольори, настрої. У Дніпрі відкрилася персональна виставка пам'яті художника Сергія Сидорова. І тепер про ці та інші події більш докладно. Право безоплатного проїзду захиснику України. У Дніпрі військовому відмовили у безоплатному проїзді у маршрутці. Скандальне відео поширилося інтернетом та спричинило обурення атовців. Захисники вирішили нагадати дніпровським водіям про гарні манери і влаштували акцію протесту. Як це було? Далі в сюжеті. Водій 136-ї маршрутки відмовив учаснику бойових дій у праві на безкоштовний проїзд. Відео конфлікту зафільмували пасажири. Далі ні, для члена роди наші не Військовослужбовець з позивним «Рембо» також має право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Однак, каже, не їздить задарма принципово. Та коли побачив у соцмережі відео, де утискають права побратима, не витримав. Вийшов на акцію протесту. Ну, це дно. Якщо ми настільки будемо не поважати бійців, які боронять цю Україну, які завдяки яким той же водій зараз сидить не десь в підвалі під обстрілами, а спокійно вдома відпочиває у себе на кухні і дозволяє собі зневажати бійців, то ми будемо заставляти їх поважати закони, поважати побратимів, які участвували в бойових діях за незалежність України. На акцію протесту зібралися зо 30 військових. Вирішив не стояти осторонь і нагадати водіям про гарні манери і атовець Андрій Летюк. У нас є таке розуміння один за всіх і всі за одного. Це наш побратим. Тобто і сьогодні зібралися представники різних військових підрозділів: Азов, УДА, там 25-ка і інші ось. Самого водія нахаби на місці не було. Від комендарів відмовився і його колега Владислав. Ну так, у вас така акція, що я зроблю? Зараз на підприємстві, де працює водій нахаба, триває службова перевірка. Він відсторонений від роботи, кажуть у профспілці автомобілістів і перевізників. За результатами перевірки водію маршрутки або винесуть сувору догану, або звільнять. Ми зараз шукатимемо свідків, шукатимемо власне оцього ветерана, учасника бойових дій, з яким відбувся власне конфлікт, цю жіночку, яка теж приймала участь у цьому конфлікті, і будемо об'єктивно встановлювати всі обставини. Такі суперечки атовці і водіїв не поодинокі. Майже аналогічна ситуація мала місце і в Нікополі. Нічого, ми щось путаємо, так? Як відомо, держава гарантує атовцям низку пільг, серед них і безкоштовний проїзд у транспорті. Для цього при собі треба обов'язково мати посвідчення учасника бойових дій. Кристина Малікова, Альона Вєтрова, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовний проїзд для учнів та студентів запровадили у Кам'янському. Щоправда, тільки на одному маршруті і тільки у будні. Таке рішення наприкінці минулого року ухвалили виконкомі міської ради на прохання містян. Як працює новація? Далі в сюжеті. З лівого берега на правий і навпаки тепер можна їздити безкоштовно, але тільки на 14-му маршруті і тільки якщо ви школяр або студент. Таке рішення ухвалили у Кам'янському міськвиконкомі. Про це попросили міського голову на особистому прийомі кам'янчани. Вони не заробляють грошей, а у батьків теж грошей, обмаль дуже. 7 гривень, двоє дітей, 210 гривень, на двоїх 420 вже. Лучше діти скушають щось на ці гроші, я думаю. Зараз не настільки батьки багаті, щоб платити такі гроші за проїзд дітям в школу. Школьникам дуже потрібна така підтримка від міської влади. Новація запрацювала у Кам'янському з 1 січня. Комунальний транспорт безкоштовно перевозить учнів шкіл і професійно-технічних закладів та студентів денної форми навчання вишів різного рівня акредитації. Послугою можна скористатися щодня, окрім чергових та святкових вихідних, а також канікул.
18 декабря было принято решение исполкова номер 451. Этим решением дается право бесплатного проезда ученикам средних школ, профессионально-технических училищ и высших учебных заведений. Это будет осуществляться при предъявлении ученического билета либо студенческого. Поездки будут осуществляться бесплатно з 7 утра до 19 вечора. Отримати учнівський чи студентський квиток, який надає право безкоштовної поїздки, можна у своєму навчальному закладі. Програми безкоштовного проїзду, такі як у Кам'янському, існують сьогодні лише в декількох містах України. Серед них Київ, Львів, Кривий Ріг та Запоріжжя. Ірада Акімова, Альона В'єтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро накрила третя хвиля негоди. Комунальники протягом тижня розчищають замети. Як зустріли снігопад, чи була готова спецтехніка? Та врешті-решт, у якому стані зараз дороги міста? Про це сьогодні ми поговоримо із заступником міського голови Дніпра Михайлом Лисенком. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, як зустріли негоду та як вдається вам долати її наслідки? Эти погодные условия мы традиционно встречаем последние 4 года. Я думаю, горожане ощущают разницу, то, что было 4 года назад. Я сам, как участник дорожного движения, прекрасно понимал, что выпал снег, выехал весь транспорт, все это укатало, это превратилось в лед. А потом коммунальные службы 4 года назад начинали это все как-то ковырять и убирать. Поэтому я всегда об этом говорил, что начинать уборку снега с того момента, как он выпал, это заранее проигрышная ситуация. То есть необходимо подготовиться. То есть для того, чтобы подготовиться заранее перед выпадением снега, необходимо противоледными средствами обработать все дороги. Ну, к сожалению, в этом году ситуация, погодные условия были, то есть, трудные, поскольку вся смесь, которую мы посыпали, она смывалась дождем, и приходилось это за ночь пересыпать каждую улицу по 5-6 раз. Ну, я считаю, мы справились. У нас в городе сейчас достаточно коммунальной техники. К сожалению, не всегда хватает человеческого труда, поскольку не все желают идти работать за 9 тысяч гривен. Но, тем не менее, я считаю, мы справились. Давайте про все по порядку. Спочатку розкажіть про суміш соляну. Чи є вона, чи достатньо її? Чи встигають скрізь посипати доріжки, бо сніг продовжує йти? Як зараз ситуація на дорогах? Чи не слизько для водіїв, для пішоходів? У нас запаси солі були заготовлені ще в августі місяці. Поскольку зимой соль – это самый дефицитный продукт, а предприятие «Артем Соль» они отправляют, как правило, то есть в такое время у них полностью вся их продукция идет на импорт, то есть это Германия, Польша и так далее, и в зимний период соль купить практически невозможно. Поэтому мы закупили ее заранее, еще в августе месяце. То есть у нас ее годовой запас, у нас даже оставалось там несколько там, десятков тонн с прошлого года, то есть 2018, тем не менее мы закупили ее достаточно. В этом году мы практически полностью на 90% отказались от использования соли и песка. Вместо песка мы сейчас используем очень мелкую гранитную крошку, поскольку, во-первых, ее и легче убрать с проезжей части, и она работает более эффективно. В прошлом году мы попробовали, нам понравилось. Скажите, будь ласка, ну, взагалі, чи вистачає людей для того, щоб це робити, посипати, чи вистачає техніки? Бо зараз усі, мабуть, городяни могли помітити, що проїжджі частини краще розчищені, ніж тротуари. Чому проблема? Чому так відбувається? Это есть два фактора. Первый, у нас не совсем в хорошем состоянии, ну, никто же никого не собирается обманывать, состояние тротуаров. Не везде может заехать коммунальная техника, поскольку либо исторически сложившиеся у нас узкие проходы, и это приходится выполнять исключительно вручную. К сожалению, людей, которые занимаются ручной уборкой, а на коммунальном сленге их называют ручники, их не всегда хватает. То есть на сегодняшний день у меня где-то нехватка таких людей, порядка там 350-400 человек, которых мы бы с удовольствием взяли. Но испытываем дефицит кадров. Либо приходят люди, которых, к сожалению, после 2 дня работы, посмотри, как они работают, их брать, оставлять нельзя. Либо людей не устраивает заработная плата. То есть, ну, я считаю, на сегодняшний день 9 тысяч гривен, обычный труд для того, чтобы убрать снег, это достаточно. Угу. Розкажіть зараз, які райони найбільше постраждали від негоди міста, у місті, які, можливо, були проблеми, можливо, пориви проводів, можливо, повалені дерева, затори, що виникало? Самая острая проблема, самая тяжелая со снегом, мы традиционно справляемся, я считаю, достаточно неплохо.
плохо, то в этом году была огромная проблема, это с упавшими деревьями, их упало порядка 240, и у нас было огромное количество обрыва уличного освещения. То есть на сегодняшний день у нас осталось невосстановленными 4 улицы, но я планирую, что до конца недели, то есть, извиняюсь, там, ну, до понедельника мы восстановим все. То есть это было вызвано тем, что вначале пошел дождь, потом пошел мокрый снег, и резко была минусовая температура, и еще высокий ветер. Поэтому произошло обмерзание проводов, и это привлекло к их обрыву. А в частности деревья, у нас мы планировали некоторую часть этих деревьев снести из 240, около 40 мы планировали снести их в прошлом году, но жители либо активисты по каким-то там причинам их снести не дали. И вот теперь люди пожинают свои плоды. Добре, розкажіть, будь ласка, скільки місту обходиться ліквідувати наслідки одного удару стихії? Ось, наприклад, вже цього тижня третій снігопад. Скільки коштує ось доба прибирання такої напруженої роботи протягом тижня? Якщо посчитати, у нас это только коммунальная техника, которая занимается расчисткой дорог. У нас работает 130 единиц всего в разные дни. Когда-то 90, когда-то 80, когда-то 100. Стоимость ликвидации подобных погодных проблем, в частности выпадения снега, обходится городу от 1 миллиона гривен. От 1 миллиона гривен. Если погодные осадки ухудшаются, то, соответственно, и ухудшается и повышается расходная часть, затраты, часть, это же соль, это же гранитная крошка, это же топливо, грючо-смазочные материалы. То есть, и вот я вам сказал, цена такая от миллиона гривен. Добре, зрозуміло. Дякую, що у негоду відклали нагальні справи та завітали до нашої студії. Як у Дніпрі ліквідовують наслідки негоди, сьогодні говорили із заступником міського голови Дніпра Михайлом Лисенком. Або лопату до рук, або ж плати штраф. Підприємці мають розчищати від снігу прилеглу до магазинів та офісів територію. Несвоєчасне прибирання – одне з порушень правил благоустрою. Штраф до 1700 гривень. Чи дотримуються підприємці правил, дізнавалися наші журналісти. Лопати, ломи та пісок. Такий набір має бути в кожного підприємця для прибирання снігу навколо кав'ярень, крамниць та магазинів. Тетяна – працівниця взуттєвого магазину. Каже, доводиться розчищати сніг кілька разів на день. Постоянно. І вчора ми працювали, у нас було тут чищиться. І зараз ми вбрали, як говориться, на совість. Однак не всі підприємці говірки. На камеру про свою любов до снігоприбиральної лопати не розповідають. Та ну, не знаю, посмотрим. Ну, прокоментуйте хоч кого. У міській інспекції з питань благоустрою наголошують. Своєчасним вважається прибирання через півтори години від початку снігопаду. Якщо за цей час підприємець не встиг прибрати прилеглу територію, загрожує штраф від 850 до 1700 гривень. Більше того, прибраний сніг треба обов'язково вивезти. Просьба підприємцям міста Дніпр чистить тротуари, прилегаючи к вашим магазинам і заведенням. По ним ходять ваші посетителі, ваші клієнти і убрана територія возле вашого магазину. Це великий плюс вам. Люди одразу бачать, що цей бізнес відповідальних людей. Відповідно, вони будуть більш лояльні до вам, як ваші клієнти і покупателі. За 6 днів негоди у Дніпрі інспектори склали на підприємців вже понад 50 адміністративних протоколів. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Прибирали дороги не тільки у Дніпрі, а й по всій області. Сьогодні від самого ранку на дорогах Дніпропетровщини працювала майже сотня снігоприбиральних машин. У першу чергу чистили шляхи, якими курсують шкільні автобуси та громадський транспорт. Наразі всі траси у задовільному стані, повідомили в департаменті житлово-комунального господарства Дніпропетровської облдержадміністрації. Але на випадок чергової хвилі негоди усі служби готові працювати в посиленому режимі. Пестицидів немає. Повторна перевірка Каховського водосховища не виявила у воді отруйних речовин. Про це сьогодні повідомили в обласному лабораторному центрі. На початку лютого у водосховищі зафіксували вдвічі підвищений рівень пестицидів. Поліція відкрила кримінальне провадження. Але повторні аналізи не підтвердили наявність отруйних речовин. Остаточний висновок за Держпродспоживслужбою та спеціальною комісією Апостолівської райдержадміністрації. И мы как бы считаем, что это
может быть локальным загрязнением. И вы знаете, что в наши водоемы стекаются и пестициды, и ядохимикаты, и удобрения, и нефтепродукты. И вы с этим явлением сталкиваетесь постоянно. Поэтому очень важно, чтобы был постоянный контроль за источниками питьевого водоснабжения. Шахраї в дії. У Кривому Розі правоохоронці зупинили діяльність незаконного нафтопереробного заводу та 5 АЗС. Бензин та дизельне паливо на автостанції міста постачала торгова марка невідомого походження. Поліція провела обшук заводу та мережі незаконних автозаправок. Правоохоронці виявили транспорт для перевезення нафтопродуктів. Зразки пального забрали на експертизу. За вказаним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цією статтею передбачає позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Зараз поліція вживає всі необхідні заходи для притягнення до кримінальної відповідальності організатора вказаного бізнесу. Поліцейських області навчають ефективній комунікації з дітьми. Для них організували спеціальний дводенний тренінг. Його учасники – понад 60 правоохоронців, поліцейських офіцерів та працівників служб у справах дітей об'єднаних громад області. З ними досвідом поділяться соціальні працівники. У нас з'явилася можливість відвідувати сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах. У нас опинилася можливість працювати з дітьми в школах. Але для того, щоб ми могли працювати більш ефективно, звичайно, треба бути спеціалістами вузькими в цьому напрямку. Хотів би дізнатися, як краще знайти підхід до дітей, тому що різні категорії дітей бувають, які розуміють з першого слова, а до яких потрібно знайти підхід. От для мене важливий цей тренінг. Жодних чиновників і черг. До 2024 року усі державні послуги будуть у смартфоні. Таке завдання ставлять перед собою урядовці. 80% найпопулярніших послуг планують перевести в цифровий формат уже цьогоріч. На підтримку цифри витратять 25 мільйонів євро, які Україна отримала від Євросоюзу. Кошти витратять на додаток «Дія», оптимізацію адмінпослуг, покращення реєстрів, забезпечення захищеного обміну даними, а ще на розвиток інтернету. Посадовці кажуть, головна мета діджиталізації – побороти корупцію і зробити життя українців комфортним. Онлайн-консультації. Дніпропетровська ОДА запустила телеграм-канал для стартапів та бізнесу. Кажуть, додаток стане у пригоді малим та середнім підприємцям. У телеграм-каналі можливо отримати відповіді на запитання щодо оподаткування, штрафів, дозвільних документів. Консультації надаватимуть бізнес-експерти, працівники податкової, митниці, пенсійного фонду та Держпраці кожного вівторка та четверга з 10 до 12. Уже наступного тижня можна дізнатися, як працювати з електронними платіжними системами та будувати трудові відносини з найманими працівниками. Операція і виписка за один день. 50 років тому в Америці запрацював перший у світі центр амбулаторної хірургії. За такою технологією втручання проводять і в обласній лікарні імені Мечникова. Сьогодні з нагоди ювілею там провели операцію онлайн. Побувала на ній знімальна група «Відкритого». Півстоліття тому американці першому у світі зробили операцію і виписали пацієнта того ж дня. Ця методика швидко прижилася у світі. У Дніпрі такі операції вже 15 років проводить центр амбулаторної хірургії при лікарні Мечникова. Тільки за минулий рік проведено майже 1000 операцій, які дозволили людям в день операції повернутися додому. Вопрос дуже важливий. У нас очень большое количество населения, которое приезжает в больницу Мечникова из отдаленных районов. И вернуться в этот же день домой – это большой успех наших выдающихся хирургов. Сьогодні швидку операцію зробили 48-річні мешканці Дніпра. Вранці їй видалили кісту правої нирки, а вже ввечері вона буде вдома. В чому преимущество хірургії одного дня? В тому, що
после таких операций наложили 1-2 шва на эти маленькие разрезы, и больной, ему не больно подниматься, не больно пойти в туалет, не больно двигаться по палате, и он быстрее восстанавливается. За перебігом операції в режимі онлайн спостерігали майбутні медики. Володимир – студент 4-го курсу медакадемії, мріє стати хірургом. Хлопець каже, на таких операціях можна здобути практичні навички. Наші преподаватели вводять нас на операції такого формату, як ви бачите. Тобто ми можемо дивитися по телевізору пряму трансляцію з операційної, або іноді ми, буває, ходимо в відкриту операційну. У Центрі амбулаторної хірургії лікарні Мечникова щодня проводять по 5 швидких операцій – хірургічних, урологічних та гінекологічних. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Знову золото, цього разу у Словаччині. Легкоатлетка із Дніпропетровщини Ярослава Магучев перемогла на міжнародному турнірі зі стрибків у висоту. Результати юної легкоатлетки кращі – 1 метр 96 сантиметрів. Спортсменка виграла вже третій турнір цього року і має всі шанси здобути олімпійське золото у Токіо. Ліцензію на участь вона вже виборола. На змаганнях у Словаччині українським легкоатлеткам не було рівних. Їм дістався весь п'єдестал пошани. Перше місце у Ярослави Могучих, друге і третє, відповідно, у Ірини Геращенко і Юлії Левченко. Виходимо на міжнародний рівень. Цієї суботи у Дніпрі пройде Mix Battle Fest. Цьогоріч на нього вперше приїдуть стрит-воркаутери з Казахстану та Білорусі. Спортсмени змагатимуться у різних вуличних дисциплінах. Змагання проходитимуть у 69-й школі. За словами організаторів, жорсткої системи відбору кандидатів на участь у змаганнях немає. Это делается специально для того, чтобы каждый атлет, в том числе и начинающий, попробовал себя, ощутил эту атмосферу, ощутил этот дух соревнований и вдохновился этим и продолжил развиваться в этом направлении, в направлении спорта, в направлении здорового образа жизни. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і на все добре!